Що ж, давайте будемо готуватися до святої вечері. Але спочатку задавимо традицію на стіл святкові, посипаємо тапкою. Це для того, щоб вдома була сита і там були вмінні. І гроші під скатертиною покласти, щоб завжди водилися у хаті. Першим кладемо на стіл на сина. На сина. Дай Боже, щоб він був у кожній хаті. Він має сп'яти серед Бога, аж без сина. А свічка – життя людини. Вона повинна завжди молити, коли людина звертається до Бога, коли очищає свою душу. А як ми почали молитву? У вас і пшеничка нас годують, тому вони теж мусили бути в хаті. А це вона цікаво, ми зв'яжемо ніжки стола. Це потрібно для того, щоб вся наша сім'я трималася дружно, допомагала один одному. Отче наш, котрий єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, батьківщина, дякуємо Тобі, Господи, за всі ті блага, які люди нас подарували. Просимо Тебе щиро, даруй нам і нашим батькам здоров'я, сили і міцності, і багато добра. Боже, збережи нашу Україну, наших українських хлопців, які зберігають нашу державу на сході України. Хай сьогоднішня різдвяна зірка звіти з їхньої батьківські розумені. Дякую тобі, Боже, за те, що помогли нам дожити до святого Різдва і благословити нас колядуванням. Народився, Он вся родина з небеця.
добре то роблю. Та із вашим газонечком, із вашим чудом. Всі 60, 50, 20, ще не краще 60. Там має річ, там має річ. Дякуємо за кольору. А як буде у нас кондитерів багато, то їх буде ще декілька багато. Вілла Маруся по льоду заупила по льоду. Ти, Олено, не гуляй, по льоду йди шукай. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, колядую я у дядька. Колядую, колядую, дайте ми пиріжечка. А то возьму вола за рога та поведу за порога. Возьму, відкручу один ріг, буду волом робити, а в рога трубити. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця. На столі хлібами, в печі пирога. Щедрик, прик, дайте вареник, грудочку каші, кільце, ковбаски. А ще того мало дайте сало, а як донесу, дайте й ковбасу. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатство володар, а його багатство – золоті руки, а його потіха – хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір. Як ходили ми про тебе, то ще дівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте ще давати. Щастя, радості, достатку, охорону, святку. Як приходять до веселі, друзі, дні веселі. Хмари сміху, любові, всі були здорові. Тільки вигукнув на небо, місяць велика. Щедрий вечір, добрий вечір, завітав до вас. І добру сум сіна, на обрусі свічка. На всю хату пахне свіжа паляниця. Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб сонечко веселе вашу тишину осилило. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові. Щоб завжди були здорові, щоб Господь оберігав, вам усе постійно дав. Щоб ви квітли з кожним кроком, очі всіх вас новим роком. Ой, йшла полятка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому на мисті, іскорки веселі, на сніг насипав, Божий син родився, усіх нас пощав. Що він лісом, що він степом, містом і селом, щоб велику Україну обогнуть теплом. У родину нашу дружню тиху війшов, і до кожного серденька світличок зайшов. Залунали скрізь щедрівки, сніг і тут, і там. Щедрий вечір, добрий вечір, українці вам! У вівах ночі земля знімає. О Боже, любий, яка краса! Яскраво місяць висока сяє, а небо чисте, немов віса. Про що стихеньки шепочуть зорі? Це небо повне, не зрила туди. Та що це сталося? Де став прозорі? Порушив тишу чудовий світ. Його почувши, земля трохнулась, мить завмерла від цих чудес. Важких дерев весну проснулась земля, приймає гостей чудес. Збулись нарешті слова пророчі, до людському тілі зійшла любов, яскраву місяць. Та коли все спало в темряві ночі, з неба на землю Христос прийшов. Небесні хори його вітали, на цій землі до стіни зла. Про світ небесні сповіщали слова, про це за все що хвала. Дякую за перегляд!
хоче всім дарувати Богу людину і з небом з'єднати. Чудову ознаку знайдете ви ясла, а в ясла дитятко маленьке. Цей знак неспроста, а щоб навіть дивенькі, буде поклонитися серденькому. Мені відомо стало, що в нашім краю родився цар. Чому ж при слово про це мовчала? Як це все стало, що я не знав? О ні, такого не може бути. Лише тільки ти є наш цар. Тебе так люблять всі наші люди. І ми за тебе на смерть підемо. Такі безглузді твої питання? Я цій дитині готую дар. Нехай наші люди візьмуть писання і скажуть, хто цей новий цар, в якому місті він міг родитись. Ми ще й скоріше його йдіть. Я хочу також йому вклонитись, тому скоріше його знайдіть. А в царській домі не чули про цього, і слів пророчих ніхто не знав. Та раптом книжник прийшов на волю, Михиля книгу читати став. Ага, пророки про це вже знали, та я все рівно свій план здійсню. Наші народи царя чекали, та я маленьким його ще вб'ю. Ніхто не сміє мій трон зайняти, ще поки я на землі живу. Комусь я відсіч захочу дати, то ради цього на все. Можливо, звідка про відчай страждання і страшні муки. Серця розбитки свідкали мах. Вони здійняли в небо руки, в сльозах благали, не дам, не дам. Та що, кровь мою вбиваєш? Я більше себе і люблю. Невже ти діток своїх не маєш? Вставляй на сльоз, як я люб. Скажи, що зло воно зробило. Вже ти скажи, за нього мерти хотя б я. Воно не вигляд, жить хотіло. Вже камінна душа твоя. Прошу, благаю, помилу сина, який прекрасний мене дивить. Чи змила я рідна моя дитина, мої ти сльози пожнеш колись. Сексів не чули ніколи солдатик. Людське їм горе було чужим. Вони вже звикли когось вбивати. І сльози інших байдужі їх. А десь Єгипті свята Марія схилилась тихо до Божих ніг. До свого сина вона тихо радіє, що Бог від смерті його зберіг. Коли ти грозими це подій, не смій віра, і моя душа. Не смій віра, і моя душа, а серце чисто нема. Хтось піднявся, щоб там мереть. Слово за Христу вклонити. Слово за Христу.
така дивна родина, хоч і шумна, так дивна. Голосно. Колядках не переспівати, то дозвольте вам різвомити. Після уроку всі пішли додому.
семестри в школу буде ходити, в суботу. Бо в суботу в школі може бути цілий день телевізор ходити. А де, вже я носила передачу, хоче і другим прочитати, розпробувати, там всі хотіли перекладати. Всі рівно носить завтра до випускником. 7.30 – розпочинаю вчитися. 8.00 – село випускники продовження вирішу в Кумській на Балтарі. 8.10 – художній фільм «Свій повеселецького директора навчального виконування Володимира Євросійна». 9.00 – решта лінія «Тереш-Кора». 9.30 – спілкуємося до кожного тема «Балашкова». 10.00 – шкільні мелодрами. 10.30 – художній права ради «Пробігарки». 11.00 – це серіал «Інспекторська перевірка». 11.30 – телесеріал «Комісар Київ». 12.00 – «Звільський репетитор» – «Поді Марію Кавлю». А зараз коротка реклама. Oh.
Ти куди
вона і твоя дочка також. Чого дивуєшся? Дівчинка просто нудиться. Нудиться? Більше. Діти як діти. А наша? Доню, а ну неси цю тату. Чи заховала? Ось він, нічого цікавого. Так. Прання білизни – 2. Прасування – 1. Правила поведінки – 2. Та це ж не профільні предмети. А які ж тоді профільні, і які в тебе досягнення з тих дисциплін? Стилістика та візаж – 11. Модельне мистецтво – 12. Техніка воздушного поцілую – 12. Модельне мистецтво – 11. Ой, Лишенько, доцю, це правда? Слободно ще приступлений. Слободно. Добрий вечір, добрий, добрий. Ласкаво, просим. Дивно дивно мають, що Ісус Христос родився в Україні.
Христос рождається, славіте, Христос на небесах зращіте, Христос на землі возноситися, пойде, Господи, вся земля, і веселіє, Господь, де люди є, яко пославився. Просто завілося, воно то каже. Ми хочемо нас престолу звалити, з давнього царства звалити. Ні того не було і не буде, як не пустує на своїм престолі. І посилає гнет на волю. Лякав би сам сія, ще згине, нехай мій ваш тут бояться. Я тут, мудні, ясний цар, хочу почути волю твою. Як скажеш, так стане. Воля твою судимо тобі. Де дитина спочиває, розв'яє до кожу вона, та звідда віде за сходу, веде царів Господа мою, прийми в нас Христе дари, злати царські корони знає. Слава Несу, Дену, ми трицярі йдемо з усточної сторони, щоб поклубні дати Ісуса Христа і його віддати, але радуємося ми марно, що йшли дорогу не дати. Ми у дорогу йшли, Христа знайшли, і ми все поклоняємо, і робили нас зі спеціалу пісню за співання. За небо осіяло, над людею стало. Ми цю звізду загубили, до Іродом двір заходили. Ми тебе, Іроди, питаємо, де має народитися Месія? Слуга. Слуга, що ці звістки по нашій країні брати? Може тут дитя не родити? Хто би нам це, напевно, від ідеї сказати? Ей, роди вчених, може, маєш. Запозвідися, я не знаю, де то дитя знати. Я ходжаю книжника про одяг. Він, напевно, відкриє час. Тут я тут, мовчий, ясний цар, ту на приказ, лекій вода. Мій приказ тобі який, бери книгу та читай, де має народитися Месія? Месія, пророки Реми говорять, Господь Бог, бурно панство, поганство, три будуть діти, як чорт не буде Бог. Чорт жити буде, дідо здохне, Бог мені лиш, Ісус Христос лицю плині. Царі, не слухайте на приказ Ірода, бо цар Ірод в руках, хоче зробиш. Ісуса Христа на смерть. Сталася нині новина, тайна година, що породила Божая мати Божого сина, що породила Божая мати Божого сина, ой, породила в язях, сповила у Вифлеємі, межі волами, межі ослами, ще й бедлятами. Межи волами, межи ослами, ще й бедлятами. Зі сходу сонця аж до западу три царі йдуть, народженому Божому сину дарунки несуть. Народженому Божому сину дарунки несуть. Ой, один мир, другий кадило, а третій злато, щоби дістати з неба корону від Бога за то, щоби дістати з неба корону від Бога за то, дари зложили, поклін віддали, та й поїхали, а безбожному царю і роду знати не дали, а безбожному царю і роду знати не дали. Знався, спокою не дав, 14 000 дітей маленьких мечем і зрубав, 14 000 дітей маленьких мечем і зрубав, а святий Йосиф з дівом Марію, як це учули, із Вифлеєма аж до Єгипта з Христом утекли, із Вифлеєма аж до Єгипта з Христом утекли. Ірод поганий, царю лукавий, що ти наробив? Ти хотів сина Божого вбити, саме ся й вбив. Ти хотів сина Божого вбити, саме ся й вбив. Слуго, чому ці вовки до нас не вернулись? Іроди, ці вовки іншими дорогами вернули. Проте я певні вісті знаю, що не вовку народити. І сказав іншими дорогами, до Єрусалиму війти. Радня, друже, радня, що маю робити, як того духа в народі вбити? Як того духа в народі вбити? Проте немає сили, треба сивіти ринішити, щоб ти дино встало, щоб там ти зіскати він до могили знищити, щоб те на тік пропало. Я тут ступлю крови калюжу, я це зроблю, пожалію кров.
рецепт той хори. Три царі дари приносить. Поклоніться щирі, ти Божий син. Прийшов за наш народ, за нашу країну, за правду святу, правду віру. Милий Ісусе, поклоніться приносить. Я тебе прошу, ти Божий син, прийшов на наш народ, на нашу країну, щоб країна слізьми проливала, щастя і долі тобі літали. Три царі йдемо з восточної сторони, просто так. Вертепу. Радуємося милосердя, що до родини не повернемо. Радуємося, що йшли в дорогу неверну, ми в дорогу йшли, Христа знайшли. Христу все уклоняємо, а коли на злість веселу пісню заспіваємо. Повітлеєм і нині новина, пречиста діва зродила сина. Яся сповила, поміч медля, скочив на сіні, Бог необ'ятний, ласкавим оком глянь Божий сину на нашу землю, нашу родину. Зійшли із неба дар прибагати, зійшли просвіту до нашої хати, бо без просвіту Ярусин бідний, зійшли просвіту на навід рідний, долю і кріпость його родині, щоби щаслива була і нині. Дорогі християни, котрі сте нас прийняли в цей дім, для похвали Ісуса Христа, ми вам співали, ми вам співали Христа вітали. Ми вам відчували. Ми все чуємо! Цей щасний казав з родині до рук нас рушної. Нехай Бог подарує їм щастя. Много я літ прожити. Много я літа і блага. Дякуємо за колясницю.